Привіт усім! Ідеальний час спланувати вражаючий вікенд. Він не завтра і не за тиждень, а саме зараз і разом з Tour de Ukraine. Поїхали! Хліб, овочі, фрукти – чим тільки наші родючі українські землі не радують. Але от закладаюся, таких городів, як у маленькому закарпатському селі Іза, більшість із вас не бачили. Це єдине місце в Україні, де так само рясно, як картоплю, вирощують лозу. І це українська столиця лозоплетіння. Іза – транзитне село, і воно розташоване в Хустському районі Закарпаття. Якщо ви будете прямувати зі столиці, скажімо, до курортного Берегово, то точно не проїдете повз його плетені вулички. І навряд чи пропустите, бо всі придорожні будинки тут рясно всіяні корзинами, плетеним посудом, одягом, меблями та чого там тільки не плетуть. Історія села Іза налічує 700 років, а от плести там почали у 19 столітті. Ще тоді місцеві жителі возили свої вироби на базар до Хуста і його околиць. А тепер Іза – це реальний центр лозоплетіння. І тепер навпаки, до тутешніх майстрів з'їжджаються з усієї країни. Лозоплетіння для жителів Ізи – щось на кшталт обов'язкового ремесла. Реально тут плетуть усі, незалежно від твоєї посади чи фаху. Мерти, вчитель чи фельдшер – усі підтримують це ремесло у вільний від роботи час. Діти ж навчаються вправлятися з лозою раніше, ніж опановують абетку. Дістатися Ізи можна автівкою або автобусом. Прямуйте від районного центру Хуста. Село не надто туристичне, тут немає готелів чи ресторанів, але от майстер-клас із лозоплетіння вам влаштують в кожному дворі, переконана. Ну і колоритний шопінг вже точно гарантований. Сюди варто завітати. Оленяча ферма «Зоопарк», село Виноробня. Поряд із столицею лозоплетіння ще так багато цікавого. Вбивайте Іза на порталі «Зручно Тревел» і відкривайте для себе Закарпаття. Рушайте до села майстрів цілою родиною. Обіцяю, ця мандрівка запам'ятається абсолютно усім. А ми вже готуємо новий Tour de Ukraine. Па!